Астрологічний прогноз на 19 січня. Овен. День сприятливий для комерційної діяльності. Не варто сьогодні ризикувати у фінансових справах, бо збитки можуть бути вельми значними. Вам протипоказана імпульсивність і поспішність у прийнятті рішень. Прикрі непорозуміння із близькими людьми закінчаться не на вашу користь. Тілець. Зірки попереджають, що у вас виникнуть не тільки професійні проблеми, але й необхідність приділити увагу власному здоров'ю. Можливі різкі зміни у психоемоційному стані, хвороба або травми. Зірки застерігають, ви знаходитесь на межі знищення старих зв'язків і прихильностей. Чоловікам-тільцям слід бути обачнішими у своїх планах і партнерських стосунках. Близнюки. Сприятливий день для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок у парку, водних процедур. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Утримайтеся від важкої їжі і вживання міцних спиртних напоїв. Сходіть до басейну, лазні чи тренажерного залу. Ви відчуєте розрядку і полегшення. Рак. День виявиться сприятливим для укладення нових контрактів і ділових переговорів. Ви зможете переконати кого завгодно, у чому завгодно, а тому можливе вирішення важливих питань із партнерами. Добре в цей день вступати в шлюб, починати нову роботу. Серйозні турботи попереду, і вам варто гарненько відпочити. Леви. Цей день готує вам чимало спокус, у боротьбі з якими ви швидше за все вийдете переможцем. Перешкоди на вашому шляху можуть розбудити ваші приховані внутрішні сили, і тоді вам по плечу стане будь-який подвиг. Намагайтеся стримувати емоції. Надлишок марнославства може ввести вас в оману. Діва. Небезпечний в емоційному плані день. Відмініть намічені візити і проведіть цей день вдома. Приділіть увагу своїй родині. Ваше терпіння і такт допоможуть створити обстановку довіри, затишку і душевної теплоти. Не забувайте про повноцінний відпочинок, який піде вам на користь. Влаштуйте невелике сімейне свято. Не рекомендується сьогодні займатися побутовими проблемами. Терези сьогодні зіткнуться із несподіванками, не всі з яких виявляються приємними. Реакція на це здатна погіршити ситуацію. Можливо, вам доведеться тимчасово відступити. Прагнення до особистої свободи може серйозно вплинути на сімейні стосунки. Скорпіон. День обіцяє бути яскравим і незабутнім. Він відзначений проявами тонкого світу, віщими снами і загостреною інтуїцією. Ви будете почуватися добре, легко і невимушено. Стрілець. Пасивний споглядальний день для вас. Сприятливі самотність і зосередження на духовних проблемах. Ймовірні помилки і прорахунки у сфері професійної діяльності через підступність недоброзичливців. Зірки попереджають, ви повинні приділити увагу власному здоров'ю або здоров'ю близьких людей. Козиріг. Ймовірно, сьогодні вам вдасться зав'язати кілька нових ділових знайомств, які допоможуть у подальшому. Вміння зіграти будь-яку роль і залучити потрібних людей до виконання своїх завдань забезпечить визнання і успіх. Однак ваші вчинки повинні бути засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Водолій. Для вас цей день пасивний і споглядальний. Рекомендується знизити активність, частіше бувати на свіжому повітрі. У другій половині дня ваша інтуїція помітно посилиться. Ви зможете добре відчувати настрої свого оточення. Це допоможе вам правильно орієнтуватися в найскладніших ситуаціях і ясно бачити своє майбутнє. Риби. Цей день сприятливий для любові. Забудьте про всякі прикрі дрібниці і неприємності. Віддавайтеся коханню цілком, насолоджуйтеся кожною хвилиною, адже таких миттєвостей не надто багато в нашому житті. Це був астрологічний прогноз на 19 січня. Бережіть себе і залишайтеся з нами надалі!